Подивіться сьогодні у випуску. Коли бояння весни може завдати клопоту. В Ярмолинецькому РЕМ активно розчищають повітряні лінії. Весняне бояння зелені звично милує око і водночас щороку додає немало головного болю енергетикам, адже саме в цю благодатну весняно-літню пору гілки на деревах приростають шаленими темпами. Там, де ще зовсім недавно пройшлась бензопила і де лише бовваніли стрижені під нуль крони, через кілька тижнів знову бояють зелені хащі. Такий переможний наступ природи був би лишень у радість, якби не становив небезпеки для повітряних ліній. Адже нерідко товстезні гілки нависають прямо над лініями електропередач і навіть за найменшого вітру можуть спричинити замикання. Не кажучи вже про буревії, що не рідкість у нашому регіоні. Вирвані з коренем дерева та обламані гілки рвуть дроти, наче повутиння. І тоді в ліпшому випадку залишаються знеструмленими цілі житлові масиви. У гіршому ж це може призвести і до людських жертв. Отже, не чекаючи, поки грім загримить, ярмолинецькі ремівці заходилися розчищати траси повітряних ліній. Для утримання мереж в справному стані Ярмолинецьким РЕМом проводиться відповідна робота по розчистці траси. Складаються плани, графіки, які погоджуються з райдержадміністрацією. І за сприяння сільських рад проводяться роботи по приведенню мереж у відповідний стан. Ми застали енергетиків за розчисткою траси в селі Косогірка. До речі, дбати про безпеку прилеглих повітряних ліній мали б самі селяни. Та сьогодні більшість із них уже давно пенсійного віку. Тож самотужки упоратись із такою роботою їм не під силу. У відповідності до правил охорони електричних мереж визначено охоронну зону мережі 0,22-0,38 кВт, що становить 2 метри. В охоронній зоні заборонено саджати будь-які дерева. Власники насаджень, які створили ту ситуацію, за свій кошт повинні привести у відповідність до правил мережу, ділянку мережі, вирізати це дерево, яке там проростає. Зрозуміло, що в населених пунктах безліч будинків, в яких пристарілі люди, які самі не можуть справитися з цією роботою, тому що працівники Ярмолинецького РЕМу стараються всіма заходами, зусиллями виконати роботу, щоб для належного утримання мережі в справному стані. Енергетики завжди йдуть селянам на зустріч у таких питаннях. Допомагають і технікою, і людським ресурсом. До речі, Косогірка – саме таке село, де є повне порозуміння між РЕМом та місцевою владою. Ми з людьми говоримо, що якщо садять дерева, то щоб не садили таких, щоб високі, щоб доставали до ліній, цих електроліній. І якщо вже вищі, щоб вони самі навіть підрізали. Якщо вже вищі, то це тільки треба світло виключати, то тільки з РЕСом це согласовуємо. Завершивши розчистку у Косогірці, енергетики відразу ж перейдуть в інше село. Адже територія, яку обслуговує їхній РЕМ, охоплює 59 населених пунктів і 730 кілометрів розподільчих мереж низької напруги. Тож роботи вистачить на все літо. Далі у нашій програмі. До відкриття нового сезону готується, мов до параду. У джерельці робота б'є потужним струменем. Вже зовсім незабаром, як завжди урочисто, відкриється перша табірна зміна в дитячому оздоровчому містечку компанії «Хмельницькобленерго» «Джерельце». Для дітлахів, які заповнять цю місцину галасливою літньою юрбою, дні, проведені тут, мають стати суцільним святом. Тож дорослі мусять подбати, аби це свято відбулося на всі 100. Тому тут щодня з ранку до вечора кипить робота. За рішенням дирекції ПАТ «Хмельницькобленерго» проведено роботи з реконструкції, відновлення існуючого літнього павільйона, будиночка на 24 місця. Проводиться ремонт, відновлення, повна реконструкція двох санузлів для діточок, це для хлопчиків, для дівчаток. Також в рамках повністю відновлення і реконструкції проведено поточний ремонт всіх конструкцій, ігрових майданчиків, літніх майданчиків, дитячих будиночків.
Оновлення літнього будиночку, в якому зможуть одночасно розміститися 24 юні мешканці табору, просувається буквально на очах. Поки ми знімали інші об'єкти, будівельники перейшли від реконструкції стін до покрівлі споруди. Отже, на початку сезону вже можна буде справляти входини у повністю оновлене приміщення. Активно триває в оздоровчому містечку і реконструкція очисних споруд. Ми виконуємо роботи по реконструкції очисних біологічних очисних споруд. ПАТ «Хмельницького обленерго». Всі очисні споруди, принцип роботи їх однакові. Особливості тут, щоб було додатково змонтовані біологічні ці очистка каменю. Це взято з Європи. Це біоплата, додатково є очистка води. До речі, саме цей додатковий елемент чистки з допомогою біоплати використовують далеко не скрізь. Це, так би мовити, вже європейський рівень екологічної безпеки. І його впроваджує у себе «Хмельницькобленерго». Основним здобуттям цієї реконструкції є будівництво системи очищення біоплати, що включає в себе знезараження та очищення води, яка виходить із каналізаційних систем. Дана технологія дозволяє дотримуватися усіх найвищих норм екологічної безпеки. Екологічна безпека – один із наріжних каменів господарської діяльності публічного акціонерного товариства «Хмельницькобленерго». Тут живуть не одним днем і завжди дивляться на кілька кроків уперед. Ми усвідомлюємо, що природа – це наш дім. Дім, в якому ми живемо всі разом. Саме вона дає людині все, що необхідно для життя. Робота кипить іще на одному об'єкті оздоровчого містечка. Тут, на місцевому ставку, активно працює земляна техніка і трудяться люди. Його облаштування мають закінчити до початку табірної зміни. Ставок призначений не для рекреації, а для протипожежного захисту. Одним із потенційно небезпечних в нас місць був це в нас пожежна водойма, де в нас потенційно небезпечний був схил і була велика ймовірність самосуву поверхні ґрунтів. В межах стабілізації всієї берегової лінії в цьому році було проведено монтаж габіонів, проведено дренажну змонтовану систему, що дозволить найближчим часом стабілізувати берегову лінію. І в процесі цих робіт також проведено реконструкцію дна пожежної водойми, яка є в нас об'єктом інфраструктури і об'єктом основним запасу води для пожежних частин Ярмолинського району. Завдяки повному облаштуванню цієї водойми відтепер зросте рівень пожежної безпеки як у самому джерельці, так і в навколишніх населених пунктах. Та будівельники сподіваються, що ніколи не доведеться використовувати цю водойму за її призначенням. На тому ж місці у той же час на базі лікувально-оздоровчого комплексу ПАТ «Хмельницькобленерго» «Яблуневий сад» відбувся перший етап спартакіади працівників енергетики та електротехнічної промисловості. Більшість із них уже знають одне одного на ім'я, давно знають сильні та слабкі сторони своїх друзів-суперників. Та однаково, щороку над цими своєрідними малими олімпійськими іграми енергетиків витає дух інтриги. Цьогоріч знову на базі лікувально-оздоровчого комплексу «Яблуневий сад» відбувся перший етап обласної спартакіади працівників енергетики та електротехнічної галузі, уже 24-ї за ліком. Привітати спортсменів зі святом завітали поважні гості. Високодостойні спортсмени. Як відомо, фізкультура і спорт завжди культивувалися в середовищі людей, які дбають про своє здоров'я, гартують свій дух і турбуються про здоров'я нації. Відрадно те, що до таких людей належимо і ми всі, хто сьогодні зібрався на доріжках цього сучасного стадіону для участі в 24-й спартакіаді обласної профспілки енергетиків та працівники електротехнічної галузі. Урочисте шикування, напутні слова привітань і команди поринають у вир спортивних пристрастей. 23 колективи первинних профспілкових організацій сформували 88 повноцінних команд, які стали на герць у 6 видах спорту – волейболі, перетягуванні канату, армреслінгу, гирьовому спорті, настільному тенісі та шахах. Характерна особливість цьогорічних змагань – формування команд лише з людей, які реально працюють на двох підприємствах.
підприємствах ПАТ «Хмельницькобленерго» та «Укрелектроапараті». Судді ретельно стежили за тим, аби в командах не було жодного варяга. Натомість із кожним роком у змаганнях беруть участь дедалі більше керівників відокремлених підрозділів. Не тільки сприяють організації заходів, але і приймають участь самі керівники відокремлених підрозділів. Так, керівник, директор Полонського району електромереж приймає участь в трьох видах спорту – волейбол, перетягування канату та армспорт. Керівник Староконстантинівського району електромереж Кондратюк Віталій Анатолійович грає в волейбол. Хмельницький міський район електромереж, його директор Олійник Сергій Володимирович в складі команди з перетягування канату. І вже поспіль двох років вони посідають перші місця. Якщо порівняти виступи з прошлими роками, значить, дуже підтягнулися люди, які стали дружити спортом. Які особливо силові види спорту на сьогоднішній день – це гір'ї, армреслінг. Дуже багато прибавилося команд по виступу по волейболу. В кінці будуть гарні результати. Вже маємо гарних переможців по перетягуванню канату. Це Хмельницький міський РЕМ, ще ми їх вітаємо. Ну, а останніх працівників вже підведені підсумки, ми будемо всіх вітати. Всім бажаємо гарних виступів і без травм, щоб були. У спортивному азарті рівні усі. Тут немає посад і ніхто нікому й не думає поступатися першістю. Натомість саме в таких змаганнях гартується дух взаємодопомоги і дружби. Я хочу подякувати від свого імені, від імені колективу, організаторам таких змагань. Це об'єднані профспілки енергетиків, це керівництво ПАТ «Хмельницькобленерго». За те, що вони дбають про свої колективи, про їхнє здоров'я і про імідж підприємства. Прекрасну спортивну базу «Хмельницькобленерго» та приязну атмосферу, що панує в яблуневому саду, сповна оцінили й гості зі спорідненого підприємства. База «Джерельце» спортивно-оздоровча в гарному стані. Видно, що ПАТ «Хмельницькобленерго» докладає зусиль для розвитку цієї бази, для того, щоб могли діти працівників оздоровлюватися. Також помітно, як спортивну інфраструктуру розвиває «Хмельницькобленерго». Людям тут приємно проводити дозвілля. У підсумку перші 5 загальнокомандних місць розподілилися так. Перше місце посіла команда ПАТ «Укрелектроапарат». Друге місце дісталося команді дирекції ПАТ «Хмельницькобленерго». Бронзу виборов Дражнянський РЕМ. На четвертому місці опинився Хмельницький міський РЕМ. Почесна 5-та сходинка дісталася Старокостянтинівському РЕМ. Останок цього випуску – море, гори та міські пейзажі. Усе це в новій художній виставці, що відкрилась у сервісному центрі ПАТ «Хмельницькобленерго». Море, гори, міські пейзажі – все, що витворено художником у техніці олійного живопису, тішить око глядача простотою і водночас глибиною яскравих життєвих образів, неначе заряджає душу високою енергією барв. Виставка триватиме упродовж місяця, тож усі відвідувачі сервісного центру зможуть заодно насолодитися неординарним мистецтвом відомого хмельницького художника Олександра Курчі. Відомого не лише у художніх колах, адже митець уже встиг взяти участь у 20 художніх виставок в Україні та за кордоном, як у персональних, так і в колективних. Причому у других, стверджують знавці, його доробок не загубився серед десятків полотен талановитих майстрів пензля. Його творчість різнопланова, від нехитрих на перший погляд картин з натури до глибоко філософських сюжетів, що залишають необмежений простір для фантазії. Загалом же всі його живописні образи приходять до художника під час роботи, зізнається сам митець. У кожного твору, як у комп'ютерній грі, є принаймні кілька життів, каже художник. Тож виставка у сервісному центрі – ще одна нагода дати друге життя своїм полотнам.